мене з вами явка, тому ми спою. Там мене не бачить, а ви підніміть ручки, хто мене бачить. Підніміть ручки, помахайте мені так, що ви всі бачили, хто мене бачить, хто мене там ще не бачить. Міша, привіт! Міша, привіт! Всім привіт! Ви виспались? Ой, щось ви, наверное, не виспались і не поїли. Наверно, ви якісь грустні, так? Да? Не поїли? Та поїв. А ну, голосніше, скажіть мені привіт. А ну, давайте разом. Привіт! Дітки наші проснулись, це вже дуже добре. Сьогодні я хочу вам розказати свою історію про мене. Вам буде цікава така історія? Про моє сердечко. Буде цікаво? Льоша, Антоша мене бачить? Добре бачите? Добре, дивіться. Це моє сердечко. Я буду говорити без мікрофона, бо мені буде трошки незручно. Добре? Щоб ви мене добре чули, дивіться сюди. Коли я була маленька, то я дуже хотіла, щоб в мене була сестричка або брат. Але в мене так не було ні сестрички, ні братика. Мені було дуже-дуже сумно. Я завжди переживала стосовно цього. І коли я бачила в садику чи в школі, що в когось є братика або сестричка, то мені ставало ще набагато сумніше і гірше. Як ви думаєте, що ставалося з моїм сердечком? Йому було грустно, не було обідно? Да? Так. І от таке ставалося з моїм сердечком. Гарно вийшло? Ні. Не гарно. А потім було таке, що моя мама з татом не давали мені дивитись мультик, коли треба було спати. У вас таке було? Не було такого? Ні. Ви всі чому дітки лягаєте вчасно спати? Так. Да. Да? А от в мене таке було, що я хотіла дивитися мультик, а вони сказали, ні, Ірочка, лягайте спати, дорогенька. І що сталося з моїм сердечком, як ви думаєте? Ще. Воно ще почало рватися. Як негарно, так? Так, дуже негарно. І ще в мене була така історія, коли я ходила до школи, то в мене був мальчик в класі, який виходив на коридор наперед і просто стояв біля стіни. Просто стоїть собі і все. Нічого не робить. І ви знаєте, що для мене це було? Я думаю, що це він там стоїть? Не грається, не бігає, нічого не робить. Мені стало, якось на нього розозлилася, що він просто стоїть там. Ви представляєте, за що злитись, так, мальчик? Я розозлилася. Як ви думаєте, що я почала робити? Як ви думаєте, що я зробила? Я варіанти. Немає? Ні. Ні. Я зробила гірше. Він кожен день виходив на перерву і стояв біля вікна, а я кожен день на перерву стояла і викручувала йому вуха. Да. Я викручувала йому вуха, напевно, тиждень або два. А потім, як ви думаєте, що сталося? Так, на вухах були рани, вуха розпухли, стали червоні, страшні такі. Там була кров, там був гній. І знаєте, що случилось? Прийшла його мама до моєї мами на роботу і показала його вуха. Як ви думаєте, що буде? Ви представляєте, що було? Мене мама дуже-дуже насварила. І я, напевно, 2 години стояла в вухні. Я стільки ще ніколи не стояла, і від цього мені стало ще сумніше. Мені стало так обідно, так больно. За що це мені вухо поставили? Я, звісно, розуміла, що йому вуха там сквертила трошки. Але так мені було обідно, що мене мама не сварила. Мені хотілося тільки того, що Іра більше так не робить. Але ж мені прийшлося в кутку стояти. І це було так неприємно. Так обідно. І як ви думаєте, що зі мною сталося? Моє сердечко. Знову розвивалося. Як ви думаєте, гарно жити з таким серцем? Ні. Можна жити з таким серцем? Ні, так? Ну, ці постійні образи, вони призвели до того, що моє сердечко розвивалося. А одного разу моя мама сказала, що є Господь Ісус Христос, який пролив свою кров заради нас, щоб ми жили вічно, щоб побачити всі наші гріхи. І сказала мені,
що ти маєш помолитися, і він побачить тебе. А я сказала, як мені помолитися, як він мене пробачить, що мені треба зробити? Вона сказала, ти маєш попросити пробачення за те, що ти зробила. Ти зробила багато поганого, ти зробила хлопчику боляче. Ну і взагалі я була не дуже слухняна на цих свідків. І вона сказала, що я маю попросити пробачення за те, що я ображалася або сама когось ображала. І сказала, що я помолилась. Я помолилась. Дорогий Ісус, будь ласка, пробач мені всі мої гріхи і дай мені нове серце. І що ви думаєте? Як ви думаєте, що Бог міг зробити зі мною? Є ідеї в когось? Пробачу. Бог мене пробачив, так? А давайте подивимось разом, що Бог може зробити для нас. Так? А тепер я стою з вами і розказую вам, що Бог може дати вам нове серце. Помолимося? Хто хоче помолитись? Хто хоче помолитись? Давайте помолитись, так? Хто хоче? Дайте нову роботу. Тоді помолюся. Дорогий Боже, допоможи нам, будь ласка, щоб ми ні на кого не ображались. Щоб ми були добрими дітьми. Господь, подаруй нам добре, милостиве серце. Нове. Амінь. Амінь.